Вітаю вас, шановні українці, слава Україні і гості мого каналу. Так, я сьогодні такий от трошки нестандартний у нас буде огляд. Буде огляд касети, які в принципі ми не любимо використовувати, тому що це китайці при китайці. Але думаю, що багатьом із вас траплялися ось такі Монро. А чому хочу зробити? Тому що знайшов я на барахолці ще одну таку запаковану касетку. Ну, ця теж була запакована. Я її розпаковував, по-моєму, я вже дуже давно якось на якомусь огляді я її вам розпакував. І так вона і лежить просто, була новесенька. Цю на барахолці знайшов. Ось. І чому мені стало цікаво? Вони відрізняються реально, друзі. Вони реально відрізняються. Ну і щоб тако не розглагольствувати, ми давайте разом з вами будемо розпаковувати інше і будемо дивитися, чи є там якась різниця, чи ні. На перший погляд я різницю вже знайшов. Так що переходимо за столик. Ось такі чудернацькі касетки, як то кажуть, вони обидві були куплені в різний час, але обидві на барахолці. Першу, ну цю я, якщо не помиляюся, я купив гривень за 15. Нова запакована і дуже довго я бачив, людині вона лежала. Бачите, навіть повигорали на сонці набіки. А ось цю пізніше я придбав, але мені, я вже не пам'ятаю, ну теж десь гривень 40 чи 50 дав. Ну, на барахолці, самі розумієте, люди по-різному продають. Є такі, що реально можна купити за копійки, а є такі, що хочуть забагато. Я вважаю, що навіть 50 гривень за таку касету це багато. І я би не брав би, якщо чесно. Але вже йдеш, як то кажуть, на такі жертви, тому що хочеться вам продемонструвати, показати. І та й мать туди з тими 50 гривень. Так що, друзі, давайте разом з вами ми оцю розпакуємо і будемо порівнювати. Так, ну тут, звичайно, бачите, така целофанка така, як в цигарках. Так що тут нема чого берегти. Та і вона так от. Так, ну і до речі, обидві касети мають тріщинку. Що тут на цій, бачите, тут тріщинка. Що на цій? Ось так от носять. Так. Якщо тако, на перший погляд. Ну, по-перше, бокси однакові. Дуже схожі на TDK. Боксики, да, дійсно вони схожі. Навіть, дивіться, місце під палець однакове. Так само, як в TDK-ках. Ось тут. А ось тут у нас що у нас? Я вже намагався, звісно, і до відеоролику знайти якісь відмінності. На J-картах, чесно кажучи, не знайшов теж різниці. Все те ж саме. Вплоть до того, що штрих-код повністю однаковий. Але вони зовсім не однакові, друзі. Давайте подивимося так. Зробимо ось так. Я спочатку касетки в бік. Давайте подивимося на J-карти. J-карти повністю однакові, навіть всередині. Мало лі, все могло бути. Дивіться. Однаково, да, однаково. Шрифти ніби всі ті самі. Чому ми дивимося це? Тому що в моєму досвіді вже були такі касети, які є підробки. Потім є підробки на підробки. І зовсім галімі-пригалімі підробки. От 3 варіацій є. Так, бокси в сторону. Перше, що кидається в очі, давайте я вам ближче. Корпуси повністю відрізняються. Ось цей корпус, він має, бачите, таку в цеглинку, як касета TDK. В цеглиночку. А ось ця має
варіант, як касети від Гонконга. Гонконг робить такі. І ось тут у нас є відбиточок, друзі. Зараз. От його би роздивитися, чесно кажучи, дуже важко. Якісь там Єшимі чи ні? Щось не зрозуміло, друзі. О, треба отако, да. От прочитати його, це проблема якась. Єшінг, господі. Це можна язика зламати, друзі. Ну, бачите, а на цій касеті нема ніяких відбитків. По якості, друзі. Ось ця касета має ось такі зазубринки. Тобто прес-форма неякісна, одна на одну налазить. Бачите, які гостренькі краєчки є. І от видно, що це не дуже. Доволі глибокий оцей захист. Він глибокий. Деякі деки, скоріш за все, навіть не зможуть оприділити, що касету можна писати. Ось таке, от, бачите, воно дуже сильно углублене, як на мене. Дуже сильно. На гвинтах. І це вже добре. Наліпочка на ось цій першій касеті, бачите, вона з одного боку ніби і рівненько приклеєна, але всунута в правий бік. Тобто, бачите, тут зазор який великий, а ось тут вже зовсім його майже нема. Так, ось тут. Ну, тут більш-менш, я б сказав би, навіть рівно. Але цей лівий краєчок трішечки впав. Бачите, він на цеглинку вже починає налазити. Тут ніби як по центру нормально підрахували, але трішечки впав. Ну, ладно, це буває ще й гірше, скажімо так. Варіант другий, який я назву гонконговський. Зовсім інший. Так, ось тут поклеєно як? Ніби по центру більш-менш вибрали, але бачите, тут лівий край, він задерся. Правий опустився. І подивіться, там де літера М-ка, я не знаю, чи камера передасть, є ніби як відбиток пальця. Тобто на заводі отак от складали, руками мацнули і сховали, запакували. Руками мацяли. Тобто автоматизація вже була якась така карява. Так. З другого боку, так. А тут видно, що вже навіть відстає. Бачите, не проклеєно добре. І я вам скажу, наліпочка якась тускла. На першій касеті вона більш яскрава. А ця така, ніби як вона... Ну, можливо, це дійсно там десь на сонці вона лежала і так от потускніла. Хоча ця лежала на сонці в людині набагато довше. А, ще різниця в тому, що обидві касетки були запаковані першою стороною всередину, друзі. Вони були покладені, тако, знаєте, як касети бас. Сторона Б була на лицьову. Тобто гвинтами сховано. Так, дивіться. Так, гвинти ті ж самі. Цікаво просто. Просто цікаво. Ось такі, знаєте, то роблять підробки підробками. Хто зна, але тут, якщо чесно, оця гонконговська по якості набагато краще. Тут немає таких, знаєте, зазубринок таких. Тобто прес-форма більш якісна. Да? А ось ця вже має ось такі от. Бачите, як виступає. Тобто прес-форма така собі. Так, і я, друзі, не бачу в касеті ні в тій прокладок. Або вони на всю поверхню таку зробили, але я чогось їх навіть не бачу там. Друзі, вони... Чуєте, вони навіть...
І здають навіть такий різний звук. По-різному. Так, звучать вони теж по-різному. Ага. А хоча ні, друзі, ось ця касета, я ж її не перематував, вона реально була, от бачите, змотана на А-сторону, і вона в упаковці була першою стороною на лицю, а оця була, ми тільки що її розпакували, вона була стороною Б всередину. Так, по кольору стрічки, як на мене, вони трішечки відрізняються. Ця більш коричневіша, а ця чорніша. По кольору вони вже відрізняються. Давайте ми, друзі, спробуємо їх тепер роздивитися. Так, де наш магічна ручечка така. Раз. І, до речі, подушечки мають різний метал. Бачите, білий і жовтенький. Так, ну, майже однаковий рекорд. Майже. Бачите, вони по кольору реально відрізняються, друзі. Давайте вам ще ближче. Чорна така майже, така темна, і ось така сіра. О, ну, бачите, навіть поліровки немає. В чорної якась ще поліровка є. А от в коричневій поліровки нема. Стрічка, як, знаєте, кінця 60-х років, початку 70-х, там у маловідомих касетках. Зовсім вже така печальна. Ну, прямо, якщо чесно, мені навіть цікаво спробувати. А покаже щось калібровка чи ні? Я думаю, що там за кілька секунд нічого не станеться з декою, з головкою. Ну, але після них я головки, звісно ж, протру. Давайте перейдемо. Ну і першу ми зараз запустимо ця, що була розпакована. Бачите, в корпус, який в цеглиночку. Подивимось. Це в неї чорна, ну, близько до чорної стрічки. Так. Ну, мотається, але човгається, тому що там, скоріш за все, і немає цих прокладочок, друзі. Ну, давайте, що там калібровка покаже. Да ні хрена не покаже. А, тьфу, чекайте. Не віджав. Нічого нема, друзі. А скоріш за все, немає чого. Те, що я вам і казав, що не бачить дека ось цього захисту. Вона думає, що тут виломано все. Так що, секундочку, зараз проклеїмо. Друга попитка. Бачите, те, що я, в принципі, і казав. Дека не побачила, що там. Ну, дека думала, що там виломаний захист. Так. Ну, тепер, от тепер вже є. Є у нас сигнал такий. Опа, і все одно нічого нема. Так, що порівнюю? Ой, не в ту сторону порівнюю. О, бляха-муха, друзі. Касета показує взагалі нічого. Бачите, як викручено все. Так. Ну що ж. Чорненький перший варіант. Мертвий, примертвий. А давайте тепер спробуємо ту, що ми якраз свіженько розпакували. Більш коричнева стрічка. З якимось таким відбитком. Так, що там ще раз? Ну, Єшінге. Вайшінге. Фу ти, господи мой. Язика можна зламати, друзі. Так, ну що? Так, вперед. Трахтить. Вони без цих самих прокладок. Ну що ж, давайте на місце повернемо. Варіант гонконгівський, який я називаю. Перевірка. Ну, та сама фігня. Ой, то тут ще гірше. А ні. Так само викручено все впритул. Ну і бачите, таке от, ось таке лайно, коротше. Ось таке лайно. Касети непридатні. Але бачите, є отакі от варіанти.
підробки на підробки. Ось таке от. У мене в юності колись була така касета, і я пам'ятаю, що я в цю касетку просто поставив донорську стрічку, якусь там нормальну, я не пам'ятаю вже яка. І була в мене записана на касеті Технотронік, а на другій стороні був сектор газу. Ось такий от рознобій був в мене. От. Ось таке, друзі, страшенне лайно, які, в принципі, не пристосовані для того, щоб щось писати. Колись така легенда ходила, для чого робити такі касетки. Ну, звісно, що це так і лишилося таким міфом, але колись нам розповідали, що ці касети вироблялися з залишків матеріалу і використовувалися вони суто для автовідповідача. Я розумію, що це все ж таки, просто маячня. От. Але от китайці робили ось таке лайно. Хоча, бачите, написано, що по ліцензії від GVC, бачите, Victor Company of Japan. Прямо по ліцензії зроблено. І папір використали непоганий. Плотний папір, все. Фарбочки золотої додавали забагато прямо. І ось таке лайно, звісно, поставили. А для чого? Хто їх зрозуміє, тих китайців? Для чого? Подивіться на ці стрічки. Касета одна, стрічки різні. Я б сказав, що різні підвали в них були. Так, ось так от. Різні підвали, в яких вони їх збирали. О. Навіть відбиток пальця на літері МК. Китаєць необережно хапнувся і все. Так що це, друзі, це так от просто, щоб воно лежало в чемодані, для того, щоб там десь колись дістати і знову вам продемонструвати. Але для мене, як то кажуть, це новинка, тому що в мене був такий от варіант з цеглиночкою в юності. А ось такий, я на барахолці просто звернув увагу, що корпус як гонконговський. І стало цікаво. Думав, ладно, пожертвую тими 50 гривень. Придбав. Це то взагалі, звісно, копійки, це 15 гривень коштувало. От. А це, одне еспресо. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Можливо, в когось і попадались Монро оригінали. Я, чесно, не знаю, чи існують Монро оригінал касети. Не знаю, не попадалось. От тільки ось таке барахло. Пишіть свої коментарі. Мали справу з такими касетами, що ви з ними робили, і, можливо, в когось є якийсь оригінал, не знаю. Було би цікаво почитати ваші коментарі. Вподобаєчку, хто не підписався, підпишіться. І дзвоник натисніть, дзвоничок, і будете отримувати повідомлення про нові ролики. На все добре. Слава Україні!